Зустрічі із сучасними письменниками, презентації нових книг та майстер-класи. Півсотні видавців та понад 100 авторів із усієї країни зберуться на цьогорічному Черкаському книжковому фестивалі. Про це розповіла на прес-конференції співорганізаторка фестивалю Людмила Фіть. Упродовж 3 днів черкащани зможуть у філармонії придбати книги та поспілкуватися із найбільш очікуваними гостями фесту. Як то Іван Малкович, Ірена Карпа, Юрко Ізрик та брати Капранови. До того ж, родзинками заходу стануть арт-зони, дизайнерське оформлення філармонії, етновечірка із Дарою Корній та поетично-музичні експромти письменників. Із одним із письменників можна буде проїхатися містом на ровері. Реалізація цьогорічного фестивалю стала можлива завдяки гранту Українського культурного фонду. Фестиваль складний, бо по гранту, по програмі він мандрівний. У нас відбулися зустрічі, цілі програми заходів в 5 районних центрах Черкаської області. Ми взяли участь в 8 обласних центрах в різних фестивалях. І наш уже Черкаський книжковий фестиваль – це якби фінальний акорд. Хочеться, щоб нас не міряли цими реальними мірками, ми не велике місто, а все ж таки ми показали, що ми місто, в якому книжки люблять, читають і хочуть купувати.